15-річному Роберту Григоряну потрібна допомога. Хлопчик страждає на рідкісне захворювання, лікування якого потребує чималих коштів. Його родина переїхала до Миколаєва з Луганська і зараз потребує грошей не лише на лікарні, але і просто на життя. Надія Ропаєва виїхала з Луганська з 2 дітьми – 12-річною Вікторією і 15-річним Робертом влітку. Роберт з 5 років бореться з доброякісною пухлиною мозку. За цей час хлопчик переніс 2 операції, опромінення та гормонотерапію. Та Роберту поставили ще один страшний діагноз – гемангіома гомілки та стоп – дуже рідкісне захворювання. Бородавчасті нарости на ногах перетворюються на трофічні язви, які дуже болять. Не дивлячись на те, що хлопчику важко пересуватися, він не сидить без діла. Сестра в школу ходить, я буваю тут, коли мама на дежурство, мамі по дежурству допомагаю. В коридорі поли мою, там, ванну тут. Роберт дуже любить розмальовки і конструктор. Хлопчик мріє вирости та одружитися і робити меблі. Та найбільше він мріє одужати. Мені б дуже хотілося мати свій личний комп'ютер або планшет. Піврічний курс лікування коштує 120 тисяч гривень. Мати Роберта не працює, так як хлопчик потребує постійного догляду. Сім'я переселенців наразі мешкає в геріатричному інтернаті. Дорогі Николаївці, ми вам дуже благодарні за те, що ви нас приютили, не залишайте нас в біді, прості люди, приходите, допомагайте. Якщо є можливість допомогти моєму сину з ліченням, ну, будь ласка, хто може, по можливості. Наталя Паламарчук, Павло Ткаченко, МСН.